Знаєте, тут тільки що говорив Володимир Пилипович. Голова обласної, скажіть. Голова обласної ради. О, дякую. От, обласна рада – це теж входить в місцеве самоврядування. Тобто це ті люди, які допомагають вам на місцях, у ваших населених пунктах, де ви проживаєте, забезпечувати життєдіяльність. Тобто, щоб були почищені дороги до ваших, до школи чи до садочка. Щоб були вивезені сміття і так далі. І я думаю, що найкраще втілили ці ідеї в своїх малюнках саме ви. Хоча діток у нас було достатньо багато, брало участь в конкурсі. І конкурс цей традиційний, і дуже приємно, що ви як батьки додаєте свої родзинки в малюнки. Бо діти бачать по-своєму, і саме головне їх не ламати, ви це знаєте краще від мене, але додати якоїсь ідеї, то це дуже правильно. Ну, наприклад, розказати, що ж таке самоврядування. Ми готові брати участь, але не розуміємо, що таке самоврядування. І тут якраз ви представляєте своє батьківське плече.